Чемпіонами по першій групі стала команда Ветеран, яка складена з футболістів, які колись грали. Великий футбол, так би мовити. Навіть є такі хлопці, які в командах майстрів свого часу приймали участь. От, вони посіли перше місце. На другому місці команда ДБК, і на третьому команда Адвокат. А у вищій групі перше місце посіла команда Лівша Helпікс, так називається. Команда на другому місці команда Феміда Старлайф, да і на третьому команда Лада.